Бажаю здоров'я, любі друзі. Вже більше року я не робив ніяких відеооглядів обладнання. На це є декілька причин. По-перше, не було в мене в руках такого обладнання, щоб я хотів зробити відеоогляд. Це по-перше. По-друге, зараз зовсім немає часу займатися каналом. І ви розумієте, мабуть, з якої причини. Зараз інші завдання переді мною стоять. Але от мені попалась моделька такого 4G маршрутизатора World Vision 4G Connect Micro 2. І не тільки ця моделька, також є моделька 4G Connect Micro 2+. Принципова різниця між цими моделями невеличка. У модельки Micro 2+ є встроєна акумуляторна батарея, а так вони однакові. Тому я розпакую тільки одну модельку. Вони зовнішньо абсолютно однакові. В чому також принципова різниця цієї лінійки Micro 2 від попередньої лінійки Micro, а також і Mini в принципі. Тому що, по-перше, цей маршрутизатор підтримує роботу в мережах 4G категорії 4, а це означає, що цей стандарт дозволяє завантажувати дані зі швидкістю до 150 Мбіт за секунду і передавати до 50 Мбіт за секунду, що досить непогано. Щодо мене, то для мене комфортна швидкість роботи в інтернет близько 10-20 Мегабіт на секунду, це на завантаження, ну а на передачу, я думаю, і 5 буде достатньо. Також ще одна велика перевага цієї лінійки, це те, що вона може працювати від джерела живлення напругою від 5 вольт. А це означає, що цей маршрутизатор можна живити від звичайного повербанку, що дуже важливо в сьогоднішніх реаліях. А також звертаю вашу увагу на те, що моделька Micro 2+ має встроєну акумуляторну батарею, і це дозволяє їй працювати автономно до 14 годин. Тож, давайте відкриємо коробку і подивимося, що там всередині. А всередині сам маршрутизатор. Блок живлення. Отут у нього вихідна напруга 12 вольт, і цей блок живлення підтримує роботу з навантаженнями до 1 амперу. Ну, ви можете використовувати любий блок живлення, який видає напругу від 5 до 12 вольт. Тут стандартний роз'єм живлення, так що ніяких проблем не буде. Також є перехідник. Який дозволяє підключити звичайний повербанк для живлення цього маршрутизатору. І в комплекті йде одна антена. Звертаю вашу увагу на те, що цей маршрутизатор підтримує роботи по технології MIMO, а це означає, що для того, щоб вижати максимум швидкості, то потрібно підключити 4G антенну теж MIMO і підключити це двома кабелями. Тому на задній панелі є два роз'єми, один закритий кришечкою. Підписники мене колись питали, а чи можна підключити одним кабелем? Так. Антенну можна підключити одним кабелем і можна якусь звичайну 4G антенну підключити, але швидкість таким чином буде трохи менше. Але все ж вона буде, ну вона впаде десь, може, процентів на 30, на 40. Також звертаю вашу увагу на те, що для того, щоб підключити антенну до цього маршрутизатора звичайним коаксіальним кабелем, потрібно буде ще ж придбати перехідник. Далі на задній панелі є LAN-порт для підключення
пачкордом інших пристроїв. Це може бути відеореєстратор, це може бути якась відеокамера IP, це може бути смарт-телевізор, будь-що, чи ноутбук, в якому немає Wi-Fi. Також є роз'єм USB. Ну, основна його функція – це оновлення програмного забезпечення маршрутизатора. Також роз'єм для підключення живлення, кнопка вмикання, а також є такі дві кнопочки – це VPS для підключення Wi-Fi пристроїв без паролю і кнопочка RESE – це для того, щоб скидати маршрутизатор в заводські налаштування. Сам акумулятор. Акумуляторна батарея зроблена з двох елементів 18650, ємністю 2600 мАч, літій-іонних батарей. І під акумуляторною батареєю є слот для сім-карти. На передній панелі маршрутизатора є індикація. І індикація тут багато елементів дуже. І я вам розповім, що означає кожен елемент. Це вимкнення живлення. Я зараз вімкну. І він засвітився червоним. Потім є індикація наявності інтернету в пристрої. Ось зараз якраз все загорілося і добре видно. Третій індикатор – це індикатор підключення до мобільної мережі. Четвертий індикатор – це індикатор наявності SIM-карти в слоті. Потім індикатор вімкнення Wi-Fi. Його в налаштуваннях можна буде вимкнути. Потім конвертик – це індикатор наявності непрочитаних повідомлень від оператора. Звертаю вашу увагу на те, що SIM-карта знаходиться в маршрутизаторі, і тому оператор іноді присилає важливі повідомлення, і їх прочитати можна буде, якщо зайти в адмінку. Потім індикатор підключення LAN-пристроїв, це проводом через патчкорд. І останній індикатор – це індикатор підключення по технології 4G. Знизу є стікер, де можна узнати, як називається за замовчуванням Wi-Fi мережа. Також пароль до неї, за замовчуванням він від єдиниці до нуля. І також адреса та логін і пароль входу в адмінку. І ще є приємним таким бонусом. Тут є QR-код до онлайн-інструкції, до цього маршрутизатора. Зараз я підключу цей маршрутизатор і подивимося, як він працює. А також зробимо тест швидкості.